Sada govori jedan svećenik iz Ukrajine, kaže da sada ima ovakva, ovova sada, sadove svi imaju ugasene svjetlo. Zamračenje. Iskreno zahvaljujemo za podršku. U ovo vreme koje za nas je veliki izazov. Jako osjećamo i doživljavamo vašu duhovnu pomoć, podršku. Справді те, що зараз відбувається в Україні і в цілому світі, як у нас, однозначно це така велика боротьба добра і зла, в якому воно, що се догача у цілому світу і в Україні, то глядамо као велика борба ізмежу добра і зла. Ми дуже відчуваємо палець Божий в цій боротьбі. І яко доживляємо, да, і ма Божий перст у овій борбі. Хоча б той факт, що ми дотепер ми ще всі живі, ну, дотепер ми живі, дотепер ми як і в тому, як Україна, це вже великі і були. І ово, що ми до сад смо живі, і да до сад ж постої земля Україна, то є великий Божий перст. То є знак, да, з нами є великий Божий перст. Наші військові практично щодня нам передають такі свідчення, що не можуть наші бранителі свакий день нам дають свідоцтва, да некако невидима сила води. Так, кажу, бувають випадки, коли, кажу, коли вони заходять і ворог не бачить, тобто російські воїни не бачать. Іначе, кад вони долажу, а русські бранителі не можуть їх бачити. То чудо се догаче. Російські стріляють по наших солдатах і не можуть попасти. Русські бранителі пуцаю по нашим українським бранителям і не можу стичі на ціль. І багато інших свідчень. Як повно свідочанства, всякий дан свідочі бранителя. Тому ми в цій боротьбі, та, ми однозначно, ми хоч часто кажемо слава Україні, бо це наша ми як часто кажемо слава Україні, то є наше тако національно, так поздрав національний. Але звичайно, що найвище для нас це є слава Богу. Але найвище за нас то є Божа слава, Богу хвала. Тільки його благословення, тільки його ласка за вашими молитвами нас тримає ще до сьогодні. За те, що само його любов, само його милость нас держи до нас. І преко ваших молитва. Тому я ще раз хочу подякувати від всього нашого українського народу за вашу молитву. І за то, ж один путь, желім вам захвалитися у ім'я всього українського народу за всяку вашу молитву. Нехай Господь також воздасть вам і благословить ваш народ. Нехай Господин пуно благослови ваш народ, вашу землю. Щоб над вашою землею завжди був мир і слава Божа. Даби на у вашій землі увек био мир і Божий благослов. Дякую. Хвала. Іван, найліпша хвала. Наше серце су с вами.